16 липня 2021 року вступили нові норми закону про мову. З-поміж іншого, це поширення української на телебаченні та в кіноіндустрії, також в туризмі. Чи помітили ви вже ці зміни? Чесно говоря, я сама русскоязычна, хоть прожила на Україні. Ну, наверное, що да. Ну, чого ж я розмовляю? Да, у мене суржик такий, русскоязычний. Наверное, що все-таки в лучшу сторону. Чула, що повинна бути українська мова. На Україні повинна бути українська мова. Ну, а як ви ставитесь до того, що це потрібно чи не потрібно? Потрібно, почому? Чого ж ні? А чому саме так? Ну, кожна країна має свою мову, рідну мову. Я так розумію. Мені вже не до мови. Я можу навіть якось хочеш поговорити. А як ви вважаєте, повинно б телебачення, книговидання саме бути українською мовою? Маячі. Це ж Україна. У мене чоловік випускав книжки тільки українською мовою. Я за українську мову. У мене батьки українською розмовляють, я українською мовою. Я просто приїхала тільки буквально на 2 тижні. Тому я її поширюю за кордоном українську мову, але тут я завжди спілкувалася на українській мові. А взагалі потрібно такі закони в Україні? Ну, багато людей вважає, що ні, навіть моїх знайомих, але я вважаю, що да. Ви знаєте, ми живемо де? В Україні, любимо свою країну. Чому ми маємо вважати, що інша мова є в нас основною? Наша рідна мова українська – це наша мова. Навіть, можна сказати так, внутрі родини. Якось самі батьки вже більше спілкуються з дітьми. Ну, на жаль, у нас поки що засоби масової інформації все одно. І телеканали такі великі на російської мові. Тому воно не зовсім, так сказати, швидко все це відбувається. З 16 липня 2021 року в Україні вступили нові норми закону про українську мову. Це тобто використання української мови на телебаченні, в туризмі, також в продажі книжок або ж в видавництві. Чи помітили ви такі зміни? Помітив, звісно, помітив. Но, як на мій погляд, воно як от було, так і остається. Ніхто руської мови не цурається, ніхто там горло не ріже за те, що там хтось там балакає на російській мові. А взагалі потрібні такі закони мовні в Україні? Потрібні, щоб була єдина державна мова.